Пане президенте, дякую за можливість поставити питання п'ятому каналу, каналу, який ще з квітня, 4 квітня вимкнули з цифрового етеру разом з Еспресо та Прямим. І наразі ми не маємо можливість повноцінно мовити, так само, як і наші колеги, це сотні медійників. Але моє питання в тому, що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні? Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань. І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ? Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з 24 числа. Нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України. І завдяки нашим Збройним силам. Напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві, в деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось зробив. У нас є натівська зброя. І ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умови і тощо. Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно. Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо. Ось таким же ж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь. Дякую. Дякую нашим військовим, оборонцям, журналістам різним. І дуже добре, що вас показують по телебаченню. І дуже гарно, що, незважаючи на ті чи інші звинувачення, що я президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу. Пане президенте, ми сьогодні вже говорили з вами про вкрадене дитинство. І хотілося, ну, останнє питання про особисте, про тих, хто в серці, про родину. Цей рік він змінив життя для мільйонів родин, і, певно, і вашу родину, життя її теж змінилося. Перша леді, її вже, ну, міжнародні оглядачі називають, вона є образом такої боротьби жіночної, і голос завдяки її виступам чують зараз на всіх міжнародних майданчиках. І мені от просто, я впевнена, що і всім українцям дуже цікаво, як оці 365 днів повномасштабного вторгнення Росії змінили вашу родину, ваші стосунки з вашими самими близькими. Якщо можна, це останнє питання, мені здається, про особисте хотілося б почути. Найскладніше? Найостанніше і найскладніше. Я їх люблю. Безумовно, свою дружину. Мої діти, головні люди для мене. Не часто бачу. Батьки. Їх зовсім не бачу. А дружиною пишаюсь дуже сильно. Вважаю, що вона
робить все заради, я просто розумію, що вона за людина, заради дітей і держави. Ну, хотілося б, щоб трішки заради мене, а вже ж. Я так вже жартую. В серці вони всі є в серці. І я, бачите, я вам сказав чесно, що це буде найскладніше. І тому не можу нормально вам відповісти. Головне їх не підвести. Головне, щоб моїми дітьми, щоб мої діти пишалися мною. І я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюся, що мені так нескінченно повезло з сім'єю, з державою. Дякую. Доброго вечора, пане президенте. Дякую, що приймаєте. Еммануель Макрон, бо я журналістка з Франції. Так от, президент нещодавно сказав, що він хоче поразки Москви, але щоб їх не роздавили. Як це співвідноситься із вашою позицією по перемозі? І ви говорили про найгірший день війни для вас. А що, яким днем ви найбільше пишаєтеся от з початку цієї війни? Еммануель, багато держав дійсно почали говорити про те, а що буде після поразки. Я вважаю, що інформаційно це на користь України. Що буде після поразки Москви, про те, що ви сказали. І це важливо, що віра держав, віра лідерів, а значить суспільств, бо вони завжди спираються на атмосферу в суспільстві, в своїй державі. Тобто це нам сигнал з вами, що більшість держав, принаймні Європи, так, вони вірять в перемогу України. Значить, в поразку Москви, ну, такий роблять висновок, так? І питання головне в тому, що ви сказали, а що буде тоді з Росією? Ви це маєте на увазі? Чесно, мені все одно. Чесно, я вважаю, що у них є своя держава, і вони повинні думати про свою державу, і якщо б вони думали про свою державу, не було б війни. Якщо вони були думали про свою свободу слова, демократію, економічні реформи, про своїх людей, щоб вони не були жебраками, щоб у них не було рабства і тощо, вони були б багатою державою, бо вони природня багата держава. Ось і все. Але на все це потрібен час. Потрібно думати. От як зараз ми з вами працюємо, думаємо, коли нам думати про окупацію якоїсь держави. Ми думаємо про себе. Вижити, вибороти, побороти з вами, думали, як ковід побороти. Ви пам'ятаєте, це був великий виклик для всього світу. Тобто, коли всі держави адекватні думають, що зробити для свого суспільства, хтось думає, що таке ще зробити проти іншого. І тому це їх питання, їх історія, їх майбутнє. І я не думаю про це. Мені здається, в чому, я не хочу сказати, помиляються деякі лідери. Ні, у кожного своя думка. Я вважаю, що еліта, сам бізнес, який абсолютно справедливо санкціонований зараз,
заблоковані рахунки або яхти, великий бізнес олігархічний або великий бізнес Російської Федерації, тобто їх бізнеси за кордоном, їх real estate, там, нерухомість, тощо. Все це не до вподоби цим людям, які дуже багаті. І їх діти навчалися і там за кордоном, і це їх право. Але тепер всього цього у них немає, цього комфорту. Що у них є? У них є те, що залишається в Росії. Ви вважаєте, що вони дозволять, щоб було не одна Росія, а щоб було їх 20, 30, 40? Ви вважаєте, що вони будуть ділитися своїм бізнесом? Ви вважаєте, коли все заблоковано, ще раз підкреслюю, абсолютно справедливо за кордоном, що вони не будуть думати, що їм робити всередині, як зберегти всі ці капітали? Ми дуже багато думаємо про когось, чесно. Наші голови забиті іншою інформацією зайвою, а вони самі розберуться. Більш тиску, більш санкцій, більш ізоляції на Росію, і їх еліта буде думати, що їм таке зробити всередині держави, щоб з їх новою політикою, скажу так, хтось хотів сісти за стіл. Ми зацікавлені в цьому.